нашого спостереження можемо сказати, що фактично усі партії, усі суб'єкти виборчого процесу, які зареєстровані, здійснюють свою агітацію, найбільш активно здійснювали свою передвиборну агітацію, відповідно, місцеві організації партії – це «Блок Петра Порошенка», «Солідарність», «Українське об'єднання патріотів», «УКРОП», «Радикальної партії України», «Радикальна партія Олега Ляшка», «ВО «Батьківщина», «ВО «Свобода», «Громадянська позиція», відповідно. Суб'єкти виборчого процесу застосовували як зовнішню агітацію досить активно, тобто розміщення матеріалів на білбордах. Так досить активно, починаючи особливо із 10 жовтня, були поширені різноманітні друковані агітаційні матеріали, різні агітки, розклеєні по всьому місту, ми бачимо. Так само дуже використовували встановлення наметів, поширення агітації у засобах масової інформації. Таким чином, зараз, сьогодні ми маємо вже останній день агітації, коли кандидати мають право ще здійснювати агітацію до 24-ї години. Завтра буде день тиші і після 24-ї години комунальними службами усі агітаційні матеріали, які розміщені, мають бути зняті. Однак ми вже бачимо, що вже з вчорашнього дня, зокрема, агітація на білбордах замінюється новими. Зміст їх змінюється, і фактично ми вже маємо агітацію, здійснювати не таку не пряму агітацію, а приховану. У нас існує активна мапа порушень, запущена вона на сайті громадянської мережі «Опора». На цій мапі порушень постійно фіксуються, вносяться нові порушення. На даний момент ще не всі порушення, які були ми виявлені, внесені на цю мапу, однак активними є 42 порушення. Серед типів порушень, які можна було розділити, які були зафіксовані на Волині, це незаконна агітація, так само підкуп виборців, порушення з боку виборчих комісій, перешкоджання роботі журналістів та спостерігачів, а також кримінальне втручання у виборчий процес.